Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. В ранкові години, коли вулиці ще не встигли наповнитися звичним шумом, відома українська танцівниця та хореограф Ілона Гвоздіва потрапила в дорожню транспортну пригоду. Цей інцидент міг закінчитися значно гіршими наслідками, але, на щастя, всі учасники залишилися неушкодженими. Про це Ілона повідомила в соцмережах, додавши фотографії пошкодженого автомобіля. Як кажуть, дякую, що живі, і крім заліза, ніхто не постраждав, ні водії, ні перехожі. Кармічний. Рік, напевно, не випадково дає мені знак зменшити оберти, звернути увагу на своє здоров'я і почати піклуватися перш за все про себе, а потім про інших, каже вона. Інцидент став серйозним викликом для гвоздівої, змусивши її задуматися над ритмом життя та його пріоритетами. Такі моменти нагадують про важливість міння зупинитися та переоцінити значення особистого часу та самопіклування. Ситуація прикра. Все в житті не випадково. Головне, що всі живі. Кармічний рік, напевно, не випадково дає мені знак знизити темпи з Звернути увагу на своє здоров'я і почати піклуватися насамперед про себе, а потім про інших, додала Ілона. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Хореограф планує переглянути свої щоденні рутини і знайти більше часу для відпочинку і релаксації, оскільки наслідки аварії залишаться з нею надовго не тільки у фізичному, але й в емоційному плані. Вона зізнається, що переживання такого стресу змушує її замислитися над здоров'ям і добробутом, які часто відходять на другий план у її. Насиченому графіку деталі ДТП залишаються невідомими, але Ілона зауважує, що, попри все, є позитивний момент. Хороша новина. Мій кашель став меншим, але авто потрібно ремонтувати, будьте уважні на дорозі, особливо на великих стоянках. Терце. Це нагадування всім водіям про необхідність бути уважними і обережними на дорозі, щоб уникнути подібних неприємностей. На цьому у мене все підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємся!